Інфраструктура радянських часів Росії не витримує, а недбале обслуговування погіршує ситуацію. І це на тлі регулярних прильотів на території країни-агресорки. Чим загрожує потенційна комунальна криза, розбиралися наші журналісти. Замерзаєм! Замерзаєм! Четвертої сутки без отоплення. Під'їзд замерз повністю. Весь дім замерз. На цих кадрах січневі події нового 2024 року. І розпочався для росіян він зовсім не спекотно. І не тому, що на дворі 20-градусний мороз. У Підмосков'ї, до прикладу, прорвало теплотрасу. Через це на той момент, за різними оцінками, щонайменше кілька десят тисяч московитів залишилися без опалення та гарячої води у своїх оселях. Хоча раніше вони свято вірили та лякали Європу, що та, мовляв, узимку замерзатиме. На даний момент у мене температура в кімнаті зараз 6 градусів. Ви скажіть, як можна виживати при такій температурі? Насправді ж зі схожими проблемами стикаються не лише у Підмосков'ї. Красномовну статистику наводить британське видання Financial Times. По-перше, наголошує на тому, що країна-агресор фактично опинилася на межі, цитую, комунального колапсу. А такі випадки в Підмосков'ї стали вже давно тенденцією. За офіційними оцінками, від 45 до 60% усіх інженерних мереж потребують ремонту. І це число щороку зростає, так само, як і кількість аварій. А на Чукотці, яку Путін відвідав вперше за 23 роки свого правління, цей показник сягає близько 90%. Чому? Має відповідь Екатерина Дунцова. Кандидатка, яку на вибори РФ не допустили, пояснює. Майже вся інфраструктура радянська та вкрай застаріла. Натомість модернізовувати її не планують, бо всі можливі кошти кремлівський режим акумулює на війну з Україною. Для того, чтобы модернизировать систему по всей стране, нужно 4,5 триллиона рублей. В бюджете России на этот год на военно-промышленный комплекс заложено почти 11 триллионов рублей. Если бы власти по-другому расставляли приоритеты, то задача ремонта коммуникации была бы давно решена. И людям не пришлось бы греться, разводя во дворах костры. Серед інших наявних проблем – прориви каналізаційних систем, низький рівень газифікації російських регіонів і неспроможність росіян покривати вартість комунальних послуг. Так само і країні-агресорці не вдається здолати вплив західних санкцій. Нестача компонентів західного виробництва унеможливлює їх своєчасне придбання. Тож ускладнює ремонт об'єктів комунальної інфраструктури, що вийшли з ладу. І це все на тлі прильотів внаслідок ударів українських безпілотників. Позаяк вони теж занурюють росіян у блекаути. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.